Thank you.
compagnie. Склад команди «Нива Тернопіль». У воротах номер 1 Максим Механів. Капітан. Захисна лінія справа наліво. 5 номер Руступа. 33 номер Максим Демчук. 3 номер Вадим Хохлов. 7 номер Андрій Герд. Центральні півзахисники Андрій Малищук, номер 18. Номер 19 Максим Процьк. Номер 11 Ігор Гатала. 9 номер Сергій Кисленко. 2 номер Андрій Скакун. Нападник Андрій Різник, номер 14. Склад команди Нива Вінниця. У воротах номер 99 Максим Гурідов. Захисники номер 25 Калітов Олександр. 5 номер Дмитро Попов, 95-й Дворовенко Владислав, 16-й номер Владислав Когут, 93-й Артур Загорулька, 8-й номер Олександр Демненко, 10-й номер Тимофій Брищук, 7-й номер Антон Брищук, 11-й номер Ігор Маляренко, і номер 9 – Ярослав Браславський. Головний тренер команди «Нива Вінниця» – Гаха Колінс. І м'яч у гравців тернопільської команди розвивають вони стрімку контратаку. Андрій Скакун з м'ячем. Передача, але захисники «Нива Вінниці» перші опиняються на м'ячі і розпочинають свою атаку. Прихват від гравців команди «Ниви» Тернопіль. І будуть вводити аут гравці команди «Нива» Тернопіль. Вкидає гравець «Ниви» Тернопіль. І на підпирання грає гравець команди «Нива». Передача назад на Вадима Хохлова. Вадим Хохлов, передача на Андрія Герта. М'ячем гравці тернопільської команди. І Вадим Хохлов, передача на захисника направо. І гравці «Нива» Вінниця з м'ячем, впевнено, нікуди не спішать гравці команди «Нива» Вінниця. Тож варто відмітити те, що багато вболівальників команди «Нива» Вінниця приїхали на цей виїзд у місто Тернопіль на дербі команд «Нив». В останніх трьох зустрічах між командами «Нива» Тернопіль, «Нива» Вінниця дві перемоги здобули гравці «Нива» Тернопіль і одну перемогу гравці команди «Нива» Вінниця. І удар від гравця «Нива» Тернопіль, але вратар впевнено ловить м'яч і водить по м'яч. Дуже добре «Нива» розпочала цей матч, пресують, дуже добре грають. Передача назад. І неточна передача від гравця команди «Нива» Вінниця. І стрімка контратака розпочинає гравець «Нива» Вінниця. Передача. І біжить по лівому флангу. Але Максим Демчук впевнено грає в перехваті і забирає цей м'яч. І передача вперед. Різник передає пас на Кисленка, але не змогли зачепитися за м'яч нападники команди «Нива». І м'яч у гравців «Нива» Вінниця. Нікуди не спішуть
горизонтальні передачі і походить сам захисник. Закидаю вперед передачу, але м'яч виходить в аут. Кидати мить аут гроці. Матч проводить Рада Арбітрів у такому складі. Арбітр Михайло Райда, Закарпаття. Асистент Володимир Лукаш. Передача вперед, але нікого не було. На цій передачі. М'яч у центрі поля. І передача воротарю команди Нила Вінниця. Мяч гравців не вивільниться, нікуди не спішуть. Передача на Андрія Герта, він і аут буде кидати команда Нива Тернопіль. І м'яч у воротаря команди Нива Вінниця. Болить у центрі поля гравець команди Нива Тернопіль. І швидко вели м'яч у гру гравці команди Нива Вінниця. Передача вперед, але вона не призвела ні до чого небезпечного, і м'яч у гравці Нива Тернопіль. І передача на Андрія Скакуна. Перехоплює м'яч гравець команди Нива Вінниця, перепрошую, і спокійно в центр поля з м'ячем позиційну атаку розпочала Нива Вінниця. Гравець номер 8 грає на перехваті Олег Хрусталка, і м'яч будуть правки поля водити гравці команди Нива Вінниця. М'яч біля кутового прапорця і вибиває Максим Хохлов на кутовий матч. Нива Вінниця будуть вводити м'яч гравці команди Нива Вінниця. І передача, але гравці Нива Тернопіль відводять м'яч подальше зі своєї штрафної. І на фланзі біжить гравець команди Нива Вінниця, але боковий арбітр фіксує офсайд. Порушення правил забрати м'ячі. М'яч гравець команди Нива Вінниця. М'яч у Андрія Герта. Дальня передача на Андрія Скакуна, але гравець Нива Вінниця грає перший до м'яча. Передача назад. І в центрі поля з м'ячем гравці Нива Вінниця. Передача на лівий фланг. Йде подача, але гравець команди Нива Тернопіль Олег Хрусталка блокує цю передачу в сторону штрафного майданчику. І впевнено грає наш капітан Максим Миханів. І хороша дальня передача на нашого гравця. І знаходить передачу Андрія Різника. Він виходить, віджинаючись з воротарем. І воротар фіксує м'яч.
перший по-справжньому небезпечний момент, але Андрій Різник не зумів як слід вдарити поворотом, і воротар впевнено вийшов з цієї дуелі переможцем. І м'яч будуть вводити наш голкіпер Максим Механів. Максим Демчук, передача на Андрія Малощука. Він знаходить передачу Ігоря Гатала. Підключає Максима Протзіва. Максим Протзів з м'ячем. Передача в штрафну, але не знаходить адресата ця передача. Втрачають м'яч гравці команди Нева Тернопіль. І розігрують м'яч гравці команди Нева Вінниця. Дуже активно допомагає своїм гравцям тренер тернопільської команди Василь Малик. Цей матч ще не сідав, він активно допомагає набравці своїй команді. І захисники впевнено не дають дотягнутися до м'яча гравці команди Нева Вінниця. Передача і проходить сам Андрій Скапун. Хороша передача на Сергія Кисненка, але він зовсім трішки не дотягнувся. Пас назад і м'яч у гравці Нева Вінниця. М'яч Андрія Різника, передача на Сергія Кисленка, він в штрафному майданчику. Удар зовсім трішки не хватило нашому нападнику Сергію Кисленку, щоб м'яч потрапив у сітку воріт. Другий небезпечний момент створила команда Нева Тернопіль. Котрий м'ячі м'яч вводить у поле гравець Нева Вінниця. Передача. І грає у відборі Андрій Різник. Сергій Кистанко. Передача на Ігора Гаталу. Але грає на перехваті гравець Нева Вінниця. Андрій Скакун. М'ячем. Передача. Андрій Малищук. Передача на Ігора Гаталу. І спроба дальнього удару. Але не вдається. Пострілу Ігора Гатали. Захисник заблокував цей удар і буде подача зі сторони гравців команди Нева Тернопіль. Подача у штрафний майданчик і удар поворота від Андрія Герта, але вище воріт. І м'яч у воротаря команди Нова Вінниця. В центрі поля гравці команди Нева Вінниця. Передача. Забігання від гравця команди Нева Вінниця. Лікотого прапорця. Передача назад. І передача у штрафний майданчик. Але Максим Механів грає перший до м'яча і дальня передача. Але перехвачує гравець команди Нева Вінниця.
Андрій Різник з м'ячем проти трьох захисників. Передача на Максима Просіва. Максим Просів з м'ячем у штрафному майданчику, але не вдалося вдало обробити м'яч. Гравцю команди Нива Тернопіль буде кутовий від гравців команди Нива Тернопіль. Котовий буде подавати Андрій Скакун. Передача і грає перший на м'ячу. Андрій Герц кидає. Легервай з нього Вінниця виносить. Ігор Гатало на підбирання. Проходить по флангу. І м'яч гравців команди Нива Вінниця. Біжить по флангу гравець команди Нива Вінниця. Андрій Герц не грає. Без фолу вважає арбітр. Ігор Гатало з м'ячем. Стрімка контратака команди Нива Тернопіль. Ігор Гатало з м'ячем. Передача на Андрія Різника. Один в один з захисником. Проходить. Передача на Зірик Кисленко. І він не попадає по воротах. Дуже хороший момент. Черговий створила команда Нива Тернопіль. Але зовсім трішки не хватило нашому нападнику, щоб реалізувати цей момент. І грають захисники команди Нива Тернопіль. І Андрій Герц м'ячем. І проходить захисника. Передача на Андрія Різника. Грає відбір гравець команди Нива Вінниця. Дають вводитимуть аут гравці команди Нива Тернопіль. Пас на Вадима Хохлова. Вадим Хохлов з м'ячем. Фол зі сторони атаки. Сплив Андрій Різник. І будуть пробивати штрафний удар гравці команди Нива Вінниця. Вперед передача від Андрія Скакуна і під каті падає гравець команди Нива Вінці. М'яч у господарів поля. І фол, черговий фол зі сторони гравців команди Нива Вінниця. Передача назад на Вадима Хохлова. Олег Хрустовка з м'ячем. Максим Протів грає. Не боїться йти проти двох захисників. Передача назад. Андрій Молочук знаходить передачу Андрія Різника, але він не зумів прийняти цей м'яч. І стрімка контратака розпочинається у гравців Нива Вінниця, але Андрій Скакун повертається з нападу і грає в захисті. Дальня передача на Ігор Гатало. Він біжить, але не зумів встигнути за цим м'ячем. Хороша передача була. Закидання на Сергія Кисленка. М'яч гравців Нива Вінниця у центрі поля. І Вадим Хохлов вперед вибиває м'яч. Фолить у центрі поля Андрій Малищук. Боротьба
М'яч у гравця Нива Вінниця. М'ячем 93 номер. Передача назад на правого півзахисника. Передача у штрафний майданчик, але грають впевнено гравці команди Нива Тернопіль. М'яч на бровці команди Нива Вінниця. Передача для котового прапорця. І проходить одного захисника. Передача у центр, але Максим Демчук впевнено грає. Передача у штрафний майданчик. І знову захисники команди Нива Тернопіль дуже впевнено грають. І передача, але зовсім трішки не хватило, щоб ця передача опинилась точною. Передача на капітана, і він зумів, як треба, прийняти м'яч. І передача назад. В центрі поля захисники команди Нива Вінниця володіють м'ячем. І порушує правила гравець команди Нива Тернопіль. Штрафний удар будуть розігрувати команда Нива Вінниця. Передача на 10-го номера команди Нива Вінниця. І удар неточний від команди Нива Вінниця. Буде водити м'ять в гру Максим Михайлів. У центрі поля гравці команди Нива Вінниця володіють м'ячем. І аут будуть кидати гравці команди Нива Тернопіль. Дим Хохлов з м'ячем. Біжить, чіпляється до м'яча, змушує гравців команди Нова Вінниця вибивати м'яч у аут. М'яч у Ігор Гатали. Проходить одного гравця і на ньому порушують правила гравців команди Нова Вінниця. І передача у штрафний майданчик. І гол забиває Андрій Скакун. Була передача у штрафний майданчик. Відволікло гравця команди, воротаря команди Нова Вінниця. І Андрій Скакун зі штрафного удару забиває м'яч у ворота команди Нова Вінниця. 1-0. Нива Тернопіль перемагає матч. Thank you.
третій хвилині матчу. Перший гол у матчі забиває команда Нива Тернопіль. Рахунок 1-0, а користь команди Нива Тернопіль. Чергове порушення у центрі поля від Андрія Малищука, і арбітр попереджує нашого гравця команди. І м'ячем гравці Нива Вінниці. Люкотова працює капітан команди Нива Вінниці. Один в один проти Вадима Хохлова. Передача штрафний майданчик. І розбираються у ситуації захисники команди. Не завершився епізод. Передача назад. І з м'ячем гравці Нива Вінниця. Удар. Небезпечний момент створює гравці команди Нива Вінниця. М'яч пролітає біля штанги воріт команди Нива Тернопіль. І передача вперед від Максима Миханіва. Гравці Нива Вінниця на половині суперника. Передача вперед. І прохвачує м'яч, і фолить. Небезпечну контратаку зриває гравець команди Нива Вінниця. І перше попередження від арбітра гравців команди Нива Вінниця. Вибігав небезпечну контратаку Андрій Скакун. І гравець команди Нива Вінниця не знайшов кращого рішення, чим порушити правила. Точна передача від гравців команди Нива Тернопіль з м'ячем гравці Нива Вінниці. Володіють м'ячем гравці команди Нива Вінниці. І Андрій Герд, виходить передача Андрія Різника. Він біжить. І м'яч гравців команди Нива Тернопіль. Дати мотя в дорозі команди Нива Тернопіль. Андрій Герд водить м'яч. Андрій Малищук втрачає м'яч на рівному місці. Захисник команди Нива Тернопіль. Хоча Малищук перехватить. І фолить Андрій Малищук. Вкотре фолить на гравці команди Нива Вінниця і отримує попередження наш центральний півзахисник. Пробуватиме штрафний удар гравці команди Нива Вінниця. Передача у штрафний майданчик приймає гравець команди Нива Вінниця. Передача назад. Передача і грає в рухопанене. Ігор Гатало розпочинає стрімку контратаку. Проходить до гравців. Передача на Андрія Різника. Андрій Різник на фланзі з м'ячем. Удар. Дуже неточний удар від гравця під номером 14 Андрій Різник. І водитиме м'яч голкіпер команди Нива Вінниця. Міг знайти явно краще рішення, чим для удару Андрій Різник. Субтитры создавал DimaTorzok.
Фол зі сторони господарів поля, вважає арбітр. Передача. І біля кутового прапорця передача штрафний майданчик. Грає гравець команди Нева Вінниця. Передача назад. Штрафному майданчику гравець Нева Вінниця, але Вадим Хухов грає з м'ячем. Передача на Андрія Герта. І вперед вибиває наш захисник Андрій Скакун. Уміло м'ячем. Андрій Різник. Передача на Сергія Кисленка. Він зачіпляється за м'яч. Небезпечний момент. І проходить. І удар з лівої ноги. Але з рикошетами захисника м'яч потрапляє до голкіпера команди Нева Вінниця. Андрій Скакун лежить на газоні. І медичний персонал команди Нева Тернопіль вибігає на поле. Андрій Скакун готовий повернутися у гру. Передача на майданчику. Ставить пенальті. Гравець арбітр матчу. Пенальті ставить арбітр матчу. Сфолили у штрафному майданчику гравці Нева Тернопіль, вважає арбітр. Вибиватимуть пенальті гравці команди Нева Вінниця. І удар. І забиває гравець команди Нева Вінниця. Був близький для того, щоб потащити цей удар Максиму Ханіву. Зовсім трішки не вистачило йому. І рахунок на 32-й хвилині матчу стає 1-1. Порушення правил у центрі поля від гравця команди Нева Тернопіль. Андрій Скакуна з м'ячем, Андрій Скакун біля кутового прапорця і кутовий будуть виконувати гравці команди Нева Тернопіль. Передачі, але голкіпер грає на перехваті. Дальнє вкидання на нападника команди Нева Вінниця. Небезпечно виходить, але Вадим Куклов знаходить передачі назад Максима Миханіва. Thank you.
Данила Тернопіль, передача на Максима Механіва. Гравців Тернопіль будуть вводити мутяут наші гравці. Мечем гравці команди Нива Тернопіль. Андрій Малчук з мечем, передача штрафний майданчик. М'яч у повітрі. Передача назад. Андрій Спадкович. Удар. На штрафному майданчику. Хороший удар, але вище воріт. Передача номер 10 з м'ячем, передача направо захисника команди Нива Вінниця. М'ячем, з м'ячем довго володіють гравці команди Нива Вінниця. І біля кутового пропорція передачу робить захисник команди Нива Вінниця на підбирання гравці. Нива Вінниця володіють м'ячем. І у м'яч гравців команди Нива Вінниця. Передача назад. Позиційну атаку розпочинають гравці Нива Вінниця. Передача. Грає в стінку своїм гравцем Нива Вінниця. І забирає м'яч. Гравці команди Нива Тернопіль вибувають його на аут. Передача на правого захисника. Назад-назад пасують. М'ячем у центрі поля гравці Нива Вінниця. З м'ячем 93 номер. Обігрує гравця, але грає на підбиранні. Знаходить передачу капітана свого. І забирається м'яч гравці команди Нива Тернопіль. Андрій Скаку знаходить передачу Андрія Різника. Передача. Біжать. І арбітер вважає, що гравець Нива Тернопіль схвалив у нападі. Небезпечний вихід 2-1 був, але арбітер вважає, що Андрій Різник схвалив у нападі. Thank you.
і з м'ячем гравці команди Нива Вінниця. Передача, але Андрій Герд грає на перехваті. І вбиваючи м'яч у аут гравці команди Нива Вінниця. Із м'ячем гравці Нива Тернопіль. Передача на Андрія Герта. Андрій Герт підключається до атаки. Не зміг зовсім трішки догнати м'яч Андрій Герт. Передача на голкіпер команди Нива Вінниця. Передача назад. Андрій Герт буде вводити аут. Кидає на Сергія Кисленка. Він передачу віддає на Андрій Герт. Знову буде вводити аут. І Андрій Різник не зумів віддати хорошу точну передачу. Гравці Нива Вінниця з м'ячем у центрі поля. Вадим Хохлов грає в рані і підкаті забирає м'яч. Гравці команди Нива Вінниця порушують правила на Андрія Скакуну. Передачі назад Андрій Скакун робить на Максима Демчука. Олег Хрустука з м'ячем. Передача, Олег Хрустука підключається до атаки бількотового пропорця. Передача вперед і голкіпер забирає м'яч. І розпочинає свою дальньою передачою атаку. Але Максим Демчук грає перший м'ячем. І Андрій Герц м'ячем проходить, але забирають гравці Нива Вінниця м'яч. І м'яч у Андрія Малищука. Передача Андрій Скакун з м'ячем. Але недорозуміння між гравцями Ниви Тернопіль, і розпочинається небезпечна контратака гравців Нива Вінниця. І грає чисто, ні, кутовий, назначає арбітер. Кутовий будуть вводити тому гравці команди Нива Вінниця. І грає з м'ячем Вадим Хохлов. Андрій Скакун не зумів впоратись з м'ячем і повертають назад під своє володіння гравці команди Нива Вінниця. Неточна передача, і Максим Іханів грає з м'ячем. Розпочинає дальньою передачею атаку. Ігор Гатала приймає м'яч. З м'ячем Ігор. Передача на Андрія Герта. Андрій Герт з м'ячем. Передача на Сергія Кисленка не вдалася точною. Андрій Малищук з м'ячем. Передача на Андрія Скакуна. Передача на Сергія Кисленка, але не вистачає точності цієї передачі. І аут будуть кидати гравці команди Нива Тернополь. У штрафному майданчику Андрій Різник
У Андрія Резника забирають м'яч і буде передача з прапорця. І передача, і Андрій Малчук на підбиранні передачі назад на захисників. Чем передачу в центрі поля. У першому таймі арбітр компенсував одну хвилину. Додає арбітр одну хвилину до матчу. Через одну хвилину закінчиться перший тайм цього матчу. Передачі, і Максим Маханів грає м'яча, розпочинає дальньою передачею атаку. Андрій Різник не встигає до м'яча. Завершується перший тайм цього матчу між командами Нива Тернопіль, Нива Вінниця. На таблу 1-1.
Все, розпочинається другий тайм. Матч Нива Тернопіль-Нива Вінниця. Прирахунку 1-1 був завершений перший тайм. За рахунку 1-1 розпочався другий тайм поєдинку 20-го туру. Небезпечний момент. Тернопіль передача на Ігоря Талу. І арбітр вважає, що не було порушення правил. Але Ігор Гатала лежить на газоні. 5-й Дмитро Попов. 95-й Владислав Горове. 16-й Владислав Кобов. 93-й Артур Загорулько. 8-й Олександр Демченко. 10-й Тимофій Прищук. 7-й Антон Прищук. 11-й Ігор Маляренко. Та номер 9 Ярослав Влаславський. Головний тренер команди Нива Вінниця Колін Сагар. Склад команди Нива Тернопіль. У воротах перший номер Механіл Максим. П'ятий Олег Крусов. М'ячу гравців команди Нива Тернопіль. Максим Демчук. Ой, перепрошую, Нива Вінниця. Сьомий Андрій Гет. 19-й Максим Проців. 11-й Ігор Гатало. 18-й Андрій Малащук. Другий Андрій Скакун. Дякую, центр полі гравці Нива Тернопіль. Небезпечний момент розпочинання гравці Нива Тернопіль. Головний тренер команди Нива Тернопіль Василь Мал. Передача назад. Андрій Різник з м'ячем. Передача на Андрія Скакуна. Передача у штрафний майданчик, але не доходить до адресата. І буде передача у штрафному майданчик. Кутовий будуть подавати гравці команди Нива Тернопіль. Кутовий і не вдалося зазнати удару хорошого. Ігор Гатало на підбиранні. Проходить захисника і для кутового пропорця передача, але перехоплюють гравці Нива Вінниця. Передача назад. Андрій Різник. Але не точна передача і небезпечна контратака. Але грає на підбиранні. Андрій Малищук, але все-таки Нива Вінниця забирає. Небезпечний момент і удар. Неточний удар. Це Механів, не точно. З м'ячем грає і аут. Будуть вводити гравці. Нива Вінниця. Вінницька команда володіє м'ячем, передача, але Максим Демчук впевнено грає з м'ячем. Порушує правила Андрій Герт, на думку арбітра. Thank you.
передача в штрафний майданчик. Але Максим Михайлів впевнено грає з м'ячем. Розпочинає небезпечну контратаку. Ігор Гатало біжить з м'ячем. Біжить, біжить. Порушує правила гравців вінницької команди. Штрафний удар будуть вводити мої гравці команди Нива Тернопіль. Цим протів. І Андрій Скакун, передача, перекладена, рятує команду Нива Вінниця. Андрій Герд, передача, і не завершився момент, але... Неточний удар. Небезпечний момент створюють гравці команди Нива Тернопіль, і тільки поперечина рятує гравців вінницької команди. М'яч у центрі поля гравців Нива Вінниця. І грає на перехваті Сергій Кисленко. Небезпечну контратаку розпочинає. І зашпортується. І Нива Вінниця розпочинає свою атаку. Передача. Забігання від захисника Нива Вінниця. Вводитиме м'яч Максим Михайлів. З м'ячем захисники команди Нива Тернопіль. Передача вперед. Андрій Скакун, передача на Сергія Кисленка, але грає захисник команди Нива Вінниця. Андрій Гард біжить, біжить з м'ячем. Небезпечний момент створюють гравці Нива Тернопіль. Передача, але перехвачує гравець команди Нива Вінниця. Хороший момент створила команда з Тернополя. І вболівальники Ниви Тернополь устроїли димову завісу на полі з синьо-жовтих прапорів. Дуже-дуже добре це виглядає. І запалили фаєра, дуже бурно вболівають фанати команди Нива Тернопіль. А тим часом гравець Нива Тернопіль передачі штрафний майданчик, але захисник у останній момент грає з м'ячем. Готується заміна у складі команди Нива Тернопіль. Зупиняє гру арбітер. Вболівальники влаштували димову завісу на полі. Арбітер вирішив зупинити матч. Їде пожежна машина. А тим часом заміна замість номера 11 Ігора Гатала. На поле виходить Руслан Дедух. Виходить на поле. Хороший матч провів Ігор Гатала. Створив пару небезпечних моментів. Часом перерва у нашому матчі. Усе поле зараз у завісі з фаєрів. Фанати тернопільської команди все активніше підтримують
Думаю, ця підтримка має додати сил гравців Ніви Тернопіль, і вони мають зіграти цей матч і перемогти його. Продовжується гра. Пожежна служба змогла полити фан-сектор Ниви. Кидає м'яч Сергій Кисленко з м'яча. І у штрафному майданчику Андрій Різник, але не дає захиснику. Добре володіти м'ячем. Володіють м'ячем захисники команди Нива Вінниця. Це вінницька команда зараз м'ячем. І розпочинають контратаку. Біжить Андрій Різник. Біжить, але зовсім трішки не вистачає. І арбітер вважає, що порушує правила наш нападник. Руслана Дедуга, свіжий Руслан Дедуга, не добігає до м'яча. Кутовий будуть вводити гравців вінницької команди. Вінської команди. І позиційно атаку розпочинають гравці вінської команди. Передача. Граємо! Штрафний майданчик, але ні до чого не призвела ця передача. Буде вводити м'яч Максим Михайлов.
Мячем Андрій Герд. Передача, але гравець вінницької команди перехоплює м'яч. Він дала Вінниця з м'ячем у центрі поля. Передача. Довго володіє з м'ячем гравці вінницької команди передачі і втрачають все-таки м'яч. Гравці Нева Вінниця водитимуть аут гравці тернопільської команди. І грає перехоплені гравець з 95 номером. Порушення правил у центрі поля. Передача наліво від гравців тернопільської команди. Андрій Різник з м'ячем один в один проти захисника. Знаходить передача Андрія Малищука. Андрій Малищук з м'ячем. Проходить одного, двох. Небезпечний момент. Передача. Небезпечний удар від Андрія Малищука, але зовсім трішки не хватило, щоб гравці тернопільської команди забили вдруге у ворота вінницької команди. Дала передача м'ячем гравці тернопільської команди. Фланзі біля кутового пропорція. Андрій Різник перекидає м'яч вперед. Передача, але зовсім і кутовий визначає арбітер матчу. Все-таки м'яч від гравців вінницької команди виходить за межі поля. Активно підтримують команду з Тернополя. Господарі, небезпечна передача у штрафну суперника, але нічим не змогла відзначитися ця передача. І небезпечну контратаку розпочинають гравці вінницької команди. Біжить гравець вінницької команди. І передача, і п'ятий номером з м'ячем, і удар, і Максим Механів відбиває цей м'яч. Дуже хороший сейв від голкіпера тернопільської команди. Передача штрафний майданчик і Максим Механів впевнено грає і забирає м'яч у руки. І удар. Дальній удар від гравців вінницької команди. Передача, і ніхто не перехвачує м'яч. І Oh!
із м'ячем гравці вінницької команди. Передачі її впевнено грає захисник тернопільської команди. Команда передачі, і дуже добре грає захисник команди Ниви Тернопіль. Прекрасно забирає м'яч. Розпочинають атаку Андрій Різник м'ячем. Передача. І Сергій Кисленко підкатив за три поля. Виборює м'яч. Андрій Скакун розпочинає атаку. Передача на Руслана Дедуха. Небезпечний момент створює гравці Ниви Тернопіль. Руслан Дедух один, але все-таки захисник виходить з цієї дуелі переможцем. Вводить муть аут гравці тернопільської команди. Олег Ростика, передача назад. Передача на правий фланг, але гравець з вінницької команди грає з м'ячем перший. І хороший підкат від Руслана Дедуха, але нічим не завершується. Кидання вперед на Андрія Різника, він з м'ячем пробігає і заробляє кутовиці своєї команди Андрій Різник. Волівальники тернопільської команди активно підтримують свою команду. Передача у штрафний майданчик від Андрія Малищука. І передача в штрафний майданчик, і небезпечно, але захисник рятує свою команду від гола. І вибиває м'яч на кутовий. Повторна передача зараз буде з кутового прапорця. І Андрій Скакун. Передача в штрафний майданчик і удар. Гол! Забиває команда Нива Тернопільську футболу. Забиває Радій Тернопільську команду Сергій Демчук. Прекрасна гра від захисника тернопільської команди Андрій Скакун. Передача вперед на Андрія Різника, але все-таки захисник грає перший на м'ячі. Thank you.
передачі. Флан. Роди, думають, я от про ці тернопільські команди. Максим Механів з м'ячем. Не передача, не знаходить адресата ця передача. З м'ячем голкіпер команди Нива Вінниця. Максим Процюр розпочинає контратаку. Андрій Різник з м'ячем біжить. І передача. І удар, але Сергій Кисленко зовсім трішки не вкладає, що цей удар був результативним. Хороший момент створює гравці тернопільської команди. Максим Процюр дуже добре віддав передачу на Андрія Різника, і це ледве не завершилось голом. Чисто м'яч, вважає арбітр на цій тернопільської команди. Передача. Сергій Кисленко, передача на Андрія Різника, небезпечний момент, але Андрій Різник не спорився з м'ячем. Могли зробити дуже небезпечний момент і дуже добре грає на перехваті Андрій Малищук. Передача вперед, і Андрій Різник чіпляється за м'яч, але не вистачає точності передачі. Тільки двох гравців. Руслан Дедов не зміг вийти з цієї ситуації переможцем, заробляє аут для своєї команди. Передача, і Андрій пасує неточно. Максима Механіва. Ідеальна передача. Андрій Різник вкотре не зміг прийняти м'яч. Наступний матч футбольний клуб Нива Тернопіль у суботу, 23 листопада. Нашим суперником удар дані Максим Механів. Впевнено. І розпочинає небезпечну контратаку дальньою передачею. Не вдалося зачепити Сергія Кисленко за м'яч. Дуже добре проходить передача. Сергій Кисленко. Не вдалося йому зовсім трішки прийняти м'яч. Мала б початись дуже небезпечна контратака.
грається, знаєш. Передача на Сергія Кисленко. На рівному місці втрачають м'яч гравці Невоконокі. Передача назад для м'ячевих захисників команди Невоконокі. Сергій Кисленко з м'ячем. Прекрасна передача на Андрія Герт. Андрій Герт з м'ячем. Небезпечний удар. І голкіпер ловить цей м'яч. Дуже хороший момент. Створить гравці тернопільської команди. І аут буде вводити на гравців команди Нова Вінниця. І заміна у складі команди Нива Тернопіль замість Андрія Різника, який створив дуже багато гольових можливостей. У цьому матчі виходить Роман Волохатий, номер 17. І порушує правила Роман. Чем гравці Вінницької команди передачу у штрафний майданчик, але Максим Михайлов впевнено грає до м'яча. Передача дальня хороша, але зовсім трішки не хватило Сергію Кисленко, щоб опинитись першим на м'ячі. Здається, в останні 20 хвилин дуже змінилася гра, стала більш атакуюча. Атака на атаку обмінюється обидві команди. Одним небезпечним моментом Нива Тернопіль відповідає, одним Нива Вінниця. І така гра не може радувати око вболівальників. Тим часом відбулася заміна у складі Вінницької команди. Чем певно награє, але зовсім трішки не хватає. Ви щойно змінився рахунок у матчі Буковина-Верес. Наразі Буковина виграє 5-4.
м'ячем гравців вінницької команди. Передача назад. М'ячем гравців вінницької команди біля штрафної тернопільських гравців. Передача і грає впевнено Максим Демчук на цьому м'ячі. Передача назад. Втрачає м'яч, 93-й номер команди вінницької команди. Десять хвилин до завершення матчу. Нагадаю рахунок. Нива Тернопіль перемагає 2-1 команду з Вінниці. Володіють м'ячем команда Нова Вінниця. Передача їх. Сергій Кислен. Перепрошую, Руслан Дедух біжить по флангу. Вийшовши з заміни, Руслан Дедух понесив. Передача. Не хватає точності цієї передачі. Хороший момент створює Руслан, але... Рушить право гравці тернопільської команди у центрі поля. М'ячем вінницька команда. Передача і Максим Михайлів вкотре грає прекрасно. Передача Руслана Дедуха набирає швидкість, але голкіпер команди Вінницької перший грає на м'ячі і забирає м'яч у руки. Порушують правила гравці вінницької команди. Останні 10 хвилин матчу обіцяють бути дуже насиченими. М'ячем гравець команди порушує правила, на думку арбітр. Гравці тернопільської команди не згідні з рішенням арбітра, але будуть пробувати штрафний удар гравці вінницької команди. Удар вінницької команди, дуже багато гравців прийшло на цей момент і дуже добре грають захисники команди з Тернополя. Все-таки м'яч знову у гравці вінницької команди. Передача назад. Передача назад. М'яч у захисника команди з Вінниці.
передачі назад. З м'ячем на фланзі. Ці вінські команди дуже довго не володіють м'ячем. У центрі поля спокійно приймає м'яч. Проходить захисника. Удар! Максим Механів відбиває м'яч. Прекрасний сейв від голкіпера тернопільської команди на останніх хвилинах. Руслан Дедик з м'ячем. Передача на Андрія Скакуна. Закидання на свіжого Романа Волхатова. Вибито флангу, біжить, проходить захисника. Але все-таки встигає у Кавказі забрати м'яч. Півзахисника команди з Тернополя. Передача у 8 номера команди з Вінниці м'яч. Знаходить півзахисника. І м'яч у тернопільської команди Сергій Кисленко розпочинає. І порушення правил у центрі поля. Сергій Кисленко досить небезпечно вибігав, але порушують правила все-таки гравці команди з Вінниці. Тим часом заміна. Замість Сергія Кисленка номер 9 виходить номер 22 Мирон Бідний. Завершення матчу завершається 4 хвилини. Передача. Андрій Герц з м'ячем. Передача назад на Руслана Дедуха. І перехоплює гравці вінницької команди. Вадим Кухло, передача. Андрій Герц з м'ячем. Передача в штрафний майданчик. Голкіпер команди з Вінниці грає на перехоплення. Починають позиційно, так роблять ці команди Нива Вінниця, передача її. І 8 номер вінницької команди з м'ячем, передача направо півзахисника. М'ячем гравці вінницької команди. Виходить передача свого гравця і перехоплюється. Це команда з Тернополя. Передача на свіжому Мирону Бідному. Передача назад. Руслана Дедуха. Мирон Бідний вибігає, але голкіпер все-таки опиняється перший на м'ячі. Досить небезпечно. І контратаку виходили гравці тернопільської команди. Передача на Романа Волохата. Роман Волохата звичайно. Кого пропорція Роман Волохатий. Побігає. Захисника 1-1. Точна передача. І з м'ячем гравці вінської команди. І дуже добре грає. Але Пустовка незадоволені. Болівальники тернопільської команди. А тим часом заміна. Замість 18-го номера Андрія Малищука. Клосин Малик вирішує випустити Остапа Ілюка, номер 20. Володіє м'ячем гравець вінницької команди. Мечем Мирон Бідний розуміє нав'язати боротьбу для гравців вінницької команди. Передача. Роман Волохатий з м'ячем. Передача назад на Максима Протіо. Роман Волохатий з м'ячем.
порушує правила гравець Вінницької команди і буде пробувати штрафний гравці команди сторони. Цим матчем наша команда завершить виступи у цьому році. Передача налево Шустука. З м'ячем Максим Механів. Передача на Руслана Дедухова. Руслан Дедух з м'ячем пробігає захисника. Передача. І удар. І голкіпер. Голкіпер рятує свою команду. Неймовірний сейв виконує голкіпер Вінницької команди. Уже в пусті ворота били гравці тернопільської команди. Але воротар зумів все-таки зберегти свою команду від гола. До основного часу матчу арбітр додає 5 хвилин. Мічем Вінницька команда. Мирон Бідний з м'ячем. Біжить. Проходить. Пробігає. Мирон Бідний з м'ячем. І порушує право. Дуже червону картку отримує гравець Вінницької команди. Він це явно зрив атаки. Мирон Бідний вибігав один один, але йому підписали ноги. І зараз отримує червону картку гравець під номером 5 Дмитро Попов. Буде пробиватиме цей штрафний або Андрій Герт, або Остап Ілюк. І удар, і ловить голкіпер. Нововінці досить неприємний удар з рикошетом, але він зміг зорієнтуватись на цьому м'ячі. І нововінці пішла вперед. Грає захисник і м'яч тернопільської команди. Нікуди не спішуть гравці з Тернополя. Передача вперед. Дуже небагато часу залишається. Кращим гравцем матчу у складі тернопільської команди признаний Андрій Малищук, номер 18. Передача. Порушують правила гравці тернопільської команди, жовтою карткою покарує Вадима Хохлова за фол у центрі поля. Передача вперед. І грає все-таки Максим Демчук. М'ячем гравці Вінницької команди. Дев'ятий номер проходить. І Каті вибивають вперед м'яч. Все-таки володіють ще м'ячем гравці Вінницької команди. Мирон Бідний з м'ячем. Мирон з Бідним м'ячем. Передача на Руслана Дедуха. Руслан Дедух троє в одного. Удар. Гол! Руслан Дедух забиває. 3-1. Тернопільська команда переймає Вінницю. На 90 плюс 3 хвилині забиває Руслан Дедух. Прекрасний контратаку розпочали гравці тернопільської команди. Руслан Дедух, який вийшов з заміни, реалізовує цей момент.
3-1. Часом Буковина перемогла Верес 5-4. Порушення правил зі сторони мінської команди. Завершується матч на користь тернопільської команди. 3-1, а Тернопіль перемагає Вінницьку Ниву. Хороший матч у виконанні двох команд. Ви дивилися матч Нива-Тернопіль-Нива-Вінниця. Трансляцію наживо забезпечувала команда першої інтернет-телебачення Тернопільщини «Медіатоп». До зустрічі в наступних ефірах. Thank you.